Радіо UA Чикаго. Зараз перенесемося до Криму. От, власне, окупанти готують евакуацію з Криму співробітників Чорноморнафтогазу та їхніх родин. Про це повідомляють ГУР. Також там зазначили, що цю та іншу важливу інформацію розвідка щодня отримує від небайдужих жителів та закликають і далі допомагати наблизити звільнення українських земель, повідомляти інформацію, зокрема, про розташування окупаційних сил та засобів та пунктів дислокації військ Російської Федерації. Радіо UA Чикаго.